Пробіжжя за героя, що загинув, захищаючи Україну. Під таким гаслом відбудеться всеукраїнський забіг на честь загиблих героїв АТО та операції об'єднаних сил 28 серпня в різних куточках України, в тому числі і в Ужгороді. Старт буде не театральний, о 9 починається реєстрація. Всі учасники отримують отакі номери. Перші 98 чоловік отримують номери з прізвищами загиблих, потім ці номери залишають в себе. Дистанція дуже невелика, можна сказати символічно, 2 кілометри. На театральний старт до моста Масаріка, по набережній, фініш там же. Аби вшанувати подвиг полеглих за рідну державу, 5 років тому їх сім'ї організували такий захід. Дату обрали не випадково напередодні Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та незалежність України 29 серпня. Забіг відбудеться за підтримки громадської організації «Сім'ї загиблих» та за сприяння Закарпатської ОДА. Це одна із нових форм вшанування пам'яті. Причому от такий стиль вшанування, він більше спрямований на ствердження, подальший розвиток України, активність, демонструючи силу і впевненість в завтрашньому дні. Тому виховничий, пропагандистський характер цього заходу важко переоцінити, і чудово, що він був підтриманий міністерством. Будуть відзнаки, символічні подарунки та пам'ятні знаки. Захід не матиме ні спортивної, ні політичної складової, а суто для вшанування подвигу героїв. Тож ужгородців і закарпатців запрошують долучитися до спортивного дійства з благородною метою. Якщо не пробігти, то хоч повболівати.